Кросівка для бігу Nike WMNS Downshifter 9. Модель ідеально підходить для щоденних пробіжок і забезпечує відмінне поєднання амортизації і повітропроникності. Верх із стійчастого матеріалу Engineered Mesh забезпечує відмінний повітрообмін, а бічні зміцнюючі накладки пропонують зручну підтримку. Підошва з легкого піноматеріалу Файлен забезпечує легкість, м'яку амортизацію і природні відчуття при бігу. Протектор підошви має оновлений шаблон і гарантує відмінне мультиповерхневе зчеплення. Вставка з високоміцного вуглецевого гуми максимізує зносостійкість зон найбільш схильних до старання.